наніжитися в джакузі американського президента. Відчути себе, як на безлюдному острові. Та покерувати розкішним червоним Феррарі. Усе це можливо у Туреччині, в одному з преміальних готелів Анталійського узбережжя. Каліста Лакшері Рісорт – 5 зірок. Приватний пляж, розкішний спа-центр, вишукане та різноманітне харчування за системою All Inclusive. І усе це задоволення зараз доступне за півціни. Як спіймати знижку та забронювати готель, який миттєво розкуповують і так полюбляють європейці, розкажу далі. Тож полетіли відкривати світ вигідних подорожей разом із турагенцією Join Up to Travel у Вінниці. На стійці реєстрації, окрім паспортів і посадкових талонів, запитують також ковід-сертифікати. Якщо він зелений, жодних додаткових документів не потрібно, хіба що можна перестрахуватись і роздрукувати його. Якщо ж ковід-сертифікат жовтий або його немає взагалі, необхідно зробити попередньо ПЛР-тест чи на антиген. Від похмурого та прохолодного Борисполю до налитої сонцем Анталії 1500 кілометрів. Але для літака це не відстань. 2,5 години у небі і перед нами справжній рай на землі. До Туреччини хочеться повертатися знову і знову. Приголомшливої краси природа і пляжі, дивовижні солодощі, екзотичні фрукти і найсмачніша у світі кава. А ще, звичайно ж, гостинність і турбота, які відчуваються на кожному кроці і закохують із перших хвилин. Thank you. Зустрічає нас вишуканий чорний Mercedes VIP-класу. Вау! Ось тільки погляньте, який у нас трансфер. У нас тут власний телевізор, шкіряний, семимісний, комфортабельний салон, зв'язок із водієм, на Калісту драйвер і родзинка цього авто, власний мінібар. Трансфер – це частина VIP-концепції готелю Каліста Лакшері Рісорт. Для гостей президентського або королівського номерів та усіх віл таке задоволення входить у вартість проживання. Thank you. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот вы только Каліста. Дякую. Можете змінити температуру? Ваша безпека у надійних руках. Температуру гостей готелю контролює не лише персонал, а й розумна термокамера. Вау! Лакшері життя – це крокувати хідничком від Versace. І ще одна причина обрати саме VIP-концепцію – батлер. Це особистий помічник, якого ви не помічатимете під час відпочинку, але за потреби він завжди буде поруч. Софія, ознайомтесь, будь ласка, з ковідною формою. Тут у нас є кілька питань у вашому здоров'ї і самочувствию. Каліста
лакшері-ресорт розташований в Балеку, де захоплююча краса природи зустрічається із блакитними водами Середземного моря. І хоча відпочинок тут не з дешевих, за відгуками туристів, це один із найкращих готелів на Анталійському узбережжі. Готель «Каліста» відкрився в 2007 році, в травні місяці. Це був один з найперших готелів класу «Делюкс» у цьому регіоні. Тому ми стараємося тримати марку вже 14 років, працюємо як лакшері-готель. Знайомтесь, Іванна знає усі секрети і забаганки президентів, зірок та відомих спортсменів, які обирають для відпочинку та роботи готель «Каліста». Наші гості – дуже різні люди. Вони працюють в різних сферах. Це можуть бути знаменитості, актори, співаки, які часто приїжджають і на гастролі до Туреччини. Також вони виступають в нашому готелі. Достатньо багато різних артистів ми запрошуємо в сезон. Також, звичайно, це бізнесмени, основна, мабуть, маса, тому що готель не дешевий. Готелі «Каліста» я забронювала віллу. Тепер для мене доступний ось таке власне багі, а драйвером буде мій батлер Акаш. Ось такий гольфкар – це своєрідне таксі, яке я можу викликати, коли забажаю. І воно завезе мене у будь-який куточок цього величезного готелю. А ось і вілла, наче космічний корабель, що пришвартувався серед зелені та квітів. Справжнє джерело спокою та розміреності. Я забронювала середню віллу, тут загалом 4 спальні і можу проживати одночасно до 8 дорослих. Подивимось. Перша спальня. Ліжко King Size. Комфортабельне та ортопедичне. Йдемо далі, дивіться. До речі, яка тут люстра. І спальня номер 2, але з роздільними ліжками. У таких зазвичай відпочивають дітки. На черзі спальня номер 3. Подивимось. Вона найбільша на цій віллі. І має власну терасу. Розміщені ці вілли в оточенні зелені і хвої. Тут дуже чисте і свіже повітря. Крім того, у цьому номері дві просторі шафи. Тут багато вішачків і є праска, але хочу відзначити, що для гостей цієї вілли пральня безкоштовна. Можна просто здати свої речі і вам поверне батлер їх чистим. І, до речі, про чистоту. Тут подивіться, яка простора ванна. У цьому номері також є джакузі і можете зробити собі масаж душем Шарко. І хочу відзначити, що приїжджаючи в готель «Каліста», вам не потрібно вести з собою жодної косметики. Подивіться, тут ціла валіза. У першій шухляді у нас усе необхідне для гігієни зубів, також для дівчат. Тут є пилочка, резиночка, шапочка для душу і різні засоби гігієни. Другий поверх ми з вами подивилися, тепер йдемо на перший. Тут ще одна спальня, власна кухня і вітальня. І, здається, цієї кімнати жінки, які приїжджають на відпочинок в All-Inclusive, бажають не бачити, але тут вона є, це кухня. І погодьтеся, це справді зручно для родини з маленькими дітками. А також кожного ранку можна приготувати собі професійну каву на сучасному обладнанні. А для тих, хто не бажає щодня бігати сходами вгору і вниз, є ще одна четверта спальня на першому поверсі. Якщо робочі справи не дають спокою навіть на відпочинку, тут є облаштований зручний кабінет. Далі у нас вітальня, яка вмістить навіть найбільшу родину, і їдальня для затишної вечері у родинному колі. Get rich quick, get rich fast.
That's the game right now. Profit is all. Well, this is my call. Baby, won't you let me show you how. Також на вілі є власне подвір'я зелене і з басейном, який, до речі, підігрівається взимку. Breakfast is ready, man. Good morning. Thank you. Now the consequence if you start robbing folks is to spend some time inside. Well, VIP-гості готелю Каліста можуть снідати як у ресторані, так і на власній вілі. І усе це входить у вартість. На прихованих від сторонніх очей зеленню дерев віллах відчуваєш себе немов на безлюдному острові. Це унікальна можливість в епоху пандемії усамітнитись та перезавантажитись, відпочити безпечно, комфортно та ще й all-inclusive. Загалом у готелі Каліста 14 вілл. Найменші на 2 спальні і для великих компаній до 18 чоловік. Like it or not, you need a lot if you're gonna make a life down here. Hey, money talks, money spits, makes its presence felt. Wanna be broke? This is no joke when you're dealing with the card you're dealt. Now the love of money took many. Комфортний затінок, легкий морський вітерець та смак екзотичних фруктів у поєднанні з ігристим. Окремий павільйон на пляжі для кожної вілли входить у VIP-концепцію готелю. Це щось неймовірне, але для мене однієї цього, мабуть, забагато. Лише один дзвіночок і справжній райський куточок вам облаштують на березі моря всього за 5 хвилин. На пляжі готелю 2 пірси із шезлонгами, баром та снек-рестораном. Один загальний, інший виключно для VIP-гостей. Тут щовечора багряне сонце вкриває своїми променями морський штиль і ховається за гори. Розважальні програми у Каліста Лакшері Ресорт – це незабутні виступи всесвітньо відомих виконавців, тематичні вечірки, шоу-програми, концерти живої музики і караоке. Досягти дзену, очиститись і розслабити кожен м'яз свого тіла. За усім цим проходять до спа-центру готелю Каліста. Баня по-турецьки або хамам – це перезавантаження для душі і тіла. Тут комфортні 45-60 градусів та вологе повітря. Хамам з арабської – поширювати тепло. Система обігріву вбудована у стінах, лавах, підлозі та великому кам'яному підвищенні. Це серце хамаму, на якому розігрівається та розслабляється тіло. А далі – мильний масаж. Очищає шкіру і готує тіло до традиційного розслабляючого, де ніжні й талановиті руки розминають м'язи та кісточки. І після усіх процедур – зона релаксу, де пригощають свіжими фруктами і національними турецькими солонощами. Прощавай, фігуро!
Відкритий басейн із джакузі дарує особливе задоволення від плавання у теплому приміщенні із панорамним дахом. А для усіх, хто любить купатись у променях сонця, головний басейн у самому центрі Каліста. Вода в басейнах очищується не хлором. У нас є спеціальна система іонізації. Тобто з допомогою фільтрації та срібла очищується вода в басейнах. Ви можете навіть побачити, як коти п'ють воду із басейнів або пташки. Тобто настільки вода чиста. Це дуже добре для туристів, у яких є алергії, і для дітей. Ви знаєте, часто діти можуть наковтатися води. Там, де є море, обов'язково знайдуться й морські розваги. Гідроцикл, банан, плюшки, водні лижі, катамаран та покатушки на розкішному аквамобілі. Раніше я могла їх бачити хіба у голівудських фільмах, а сьогодні й сама керуватиму італійським червоним джеребчиком. І не пляжним відпочинком єдиним готель «Каліста» має власну простору спортивну залу. Усі заняття тут безкоштовні, якщо потрібна допомога тренера, за це доведеться заплатити 60 євро за заняття. Покращити форму мені сьогодні допомагатиме мій персональний тренер Юно. Кардіозона оснащена орбітреками, біговими доріжками та велосипедами. Є й сучасні тренажери преміум-класу для роботи над усіма групами м'язів. А тепер роботи. Недарма готель «Каліста» обирають професійні спортсмени. А зірки футболу з'їжджаються до Туреччини на міжсезонні збори. Адже саме у «Каліста» три футбольних поля облаштовані за усіма вимогами Міжнародної футбольної асоціації. Тож вашим сусідом у «Каліста» може бути зірка «Динамо» чи «Шахтар». І беріть вище, під час робочих поїздок саме цей готель обирають президенти. 240 квадратних метрів розкоші, десяток кімнат із вишуканим інтер'єром. Запрошую вас у королівський номер. 4 роки тому під час саміту Великої двадцятки тут жив 44-й президент США Барак Обама. Притаманні класичному стилю просторі кімнати і високі стелі. Тут розкіш помітна у кожній деталі. Делегація із Америки тоді викупила увесь готель «Каліста». По сусідству із президентом мешкали його особисті охоронці та обслуговуючий персонал. Усього близько 500 чоловік. Перед заселенням Барака Обами кожнісіньку стіну у цьому готелі просканувала його власна служба безпеки. А цю кімнату перевіряли найретельніше, адже це президентська спальня, де протягом тижня кожного дня засинав і прокидався президент. Безпеки Обами скло на балконі замінили на броньоване. У морі чергували військові кораблі, а увесь регіон Белек закрили для відвідувачів. А можливо, саме тут Барак Обама приймав доленосні рішення і підписував важливі документи. Який же люкс без власної кухні? Подивимось, що полюбляє Барак Обама.
Це все для одного. І тут ще одні двері. Ого! А тут іще один повноцінний номер у номері. Я так розумію, це для найближчого помічника. Дорогі тканини, античні скульптури та годинники, вінтажні аксесуари, шик, блиск і золото. Усе це про королівський номер готелю Каліста. So find yourself. Ви запитаєте, чому я в окулярах? Лише погляньте на цей засліплюючий інтер'єр. Золота тут не пошкодували. You know my somebody, my somebody's, my somebody's you. У головному ресторані на сніданок, обід та вечерю пропонують вишукані страви світової кухні, елегантно представлені у форматі шведського столу. Ми не примушуємо гостів користуватися масками. Єдине місце – це головний ресторан. Також хочу звернути вашу увагу на те, що весь персонал в готелі вакцинований. У нас є сертифікати здоров'я. Також на вибір гостей три а-ля-карт ресторани – східної кухні, турецької та італійської. Меню у цьому ресторані вражає не лише своїми розмірами, а й розмаїттям страв. Пропоную сьогодні поекспериментувати зі смаками. А далі – фірмова страва від шефа. Мені схоже на варенички з грибами, але фішка в тому, що вони дуже-дуже сирні. Мені смачно. Лякотіна, белісіма – такі слова спадають на думку після вечері у цьому ресторані. Однозначно рекомендую. Гости дивують поєднанням смаків, ексклюзивними стравами та неймовірними шоу. Наближаються новорічні свята. Ми запрошуємо гостей з України до готелю «Каліста Лакшері Резорт». Ми підготували гала-вечерю до Нового року, 31 грудня. Буде два різних приміщення. Одне для дітей до 12 років і одне для дорослих зі своєю анімацією. Буде виступати оркестр. Також ми традиційно ближче до 12 години запрошуємо усіх гостей на вулицю до басейну. У нас там йде вечірка. Ми запускаємо навіть сніг. У цей вечір буде фейерверк. Гаряче вино на вулиці, щоб зігрітися. Готель «Каліста» відкритий для гостей упродовж всього року. І щоб відпочинок справді був ідеальним, довірте його планування професіоналам. Підберуть ідеальний клімат, пляж, готель і формат відпочинку та забронюють найкомфортніші місця в літаку. Менеджери з туризму агенції «JoinUp to Travel». У нас в Вінниці 4 офіційних офіси «JoinUp». Ми продаємо тури всі країни світу. Тільки зараз і тільки у мережі вінницьких турагенцій «JoinUp to Travel». Розкішний відпочинок можливий зі знижкою до 50%. Переваги раннього бронювання такі. Перше, ми точно знаємо, коли ми їдемо на відпочинок. Друге, ми точно знаємо, куди їдемо на відпочинок. І третє, це, безумовно, знижки від готелів на проживання від 20 до 50%. Крім того, раннє бронювання передбачає оплату відпочинку частинами. Замовляйте відпустку мрії уже зараз. Поспішайте, адже пропозиція обмежена.
високій категорії номерів, як то віли, зазвичай також розкуповують завчасно і нерідко на весь сезон. Зараз на ті самі травневі свята можна оформити путівку десь за 240 тисяч. В сезон вона буде коштувати до 300, я думаю, і ймовірність її зловити буде дуже невисока. Менеджери з туризму на зв'язку 24/7. Знають усе про вишукану відпустку та мають найвигідніші пропозиції для своїх туристів. На нас працює дуже велика команда і гаряча лінія. Є додаток в телефоні, ви завжди з нами на зв'язку 24/7. Таким чином ви можете безпечно себе почувати, як під час трансферу, перельоту, також відпочинку. Для своїх клієнтів ми даруємо валізу для подорожі, сумку, рюкзак, комфортні місця в літаку і багато чого цікавого. Разом із JoinUp to Travel подорожі доступні кожному. Приходьте до офісів на Замостянській 34А, Пирогова 8 та Хмельницькому шосе 114В. І оформляйте путівку за акцією «Раннє бронювання» вже зараз, адже потім буде дорожче.